В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Вчора вночі на вулиці 9 воєнна відбулась сутичка із застосуванням холодної зброї. Один чоловік травмований. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 121 Кримінального кодексу України «Нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження». Місцевий мешканець отримав ножове поранення від невідомого з компанії молодиків, які зі слів свідків намагались чинити крадіжку, обікрасти ще одного клієнта бару, який знаходився у нетверезому стані. Тобто потерпілий вже втрутився у конфлікт між двома групами громадян, в результаті чого отримав ножове поранення у руку, був госпіталізований у непритомному стані, зараз він перебуває у лікарні. Речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев говорить, що зараз поранений чоловік у відділенні реанімації. 27-річний пацієнт доставлено у приймальне відділення 3-ї міської лікарні з обильною кровотечею та ножовим пораненням в підпаховій області. Той час кровотеча була зупинена завдяки праці фахівців та проведено операцію по ушиванню судів та нервових тканин, тому що це була травма нервова судинного пучка. Зараз пацієнт знаходиться у стабільно важкому стані. Слідчі дії тривають. Правоохоронці розшукують нападників, що зникли з місця події, та допитують свідків. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбулась прес-конференція за участі голови зоозахисної організації «Фенікс» Олени Бардан та директора онлайн-платформи Animal ID Info Віктора Копача. Спікери розповіли про результати підрахунку собак у Миколаєві. У цьому році у місті нарахували 4503 безпритульні собаки. У порівнянні з минулим роком 4899 кількість тварин знизилася на 396 особин. З листопада місяця, умовно кажучи, почався карантин у зв'язку із чумою м'ясоїдних. І сталося це практично півроку тому. Навіть більше. Через це не було як такої повальної стерилізації. Безумовно, через відсутність повальної стерилізації тварини почали плодитися активно. Відповідно до цього великого стрибка, великої зміни чисельності ми не спостерігаємо. Також, можливо, це пов'язано не тільки з відсутністю стерилізації, а й з відсутністю як такої програми, яка повинна бути на підприємстві «Центр захисту тварин». Наше підприємство діє зараз згідно зі статутними і своїми якимись правилами. Але програми, за якою вони б вирішували це питання, немає. І все ніяк вона не прийметься. Нагадаємо, протягом 3 днів з 8 до 10 серпня у Миколаєві відбувався підрахунок безпритульних собак. Волонтери поділили місто на сектори, використовували спеціальну мобільну систему. Як це відбувалося, за допомогою відеозв'язку розповів Віктор Копач. Три дні рахували волонтери, які могли зайти, обрати собі сектор, вибрати сектор, той, що ближче до них, той, що вони знають, стягнути мобільний додаток, їм приходив зразу логін-пароль. В 7 годині підрахунок відкривався, мобільний додаток ставав активний, і в 9 годині підрахунок закривався, всього 2 години. По методиці, і мобільний додаток вже ви просто не могли нічого додати. Зразу автоматично всі дані передавалися на сервер, і їх вже автоматично оброблялися, і далі стандартно. От ви бачите зараз, яка картина є в місті Миколаєві на 2018 рік. Це є 4503 собаки в момент підрахунку на вулицях міста. Процент стерилізації майже там 15, і потенційно власницькі ми бачимо, це є майже 13%. Ми зараз детальніше в порівнянні побачимо, бо тут є так само стан тварин, це є стать тварин, і якщо є якісь там захворювання. За результатами підрахунку, 98,1% собак у місті здорові. Також 94,1% мають ідеальну масу тіла. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні о 14:00 біля обласної державної адміністрації відбувся мітинг з приводу мору риби на акваторії річки Південний Буг в районі міського пляжу «Стрілка». На мітингу зібралося 20 людей. Учасник мітингу Сергій Литвак говорить, що мітингувати вийшов сьогодні сам та закликав небайдужих миколаївців через те, що кожного року в місті відбувається мор риби. Але проблему не вирішують. Від влади вимагаємо, від обладміністрації збільшити фінансування на очисні споруди, від державної екологічної інспекції більш активно працювати з приводу там перевірки штрафів за порушення природоохоронного законодавства. Природоохоронна прокуратура теж саме. Мітингувальники прийшли з плакатами, на яких написані різні гасла на тему мору, та принесли з собою мертву рибу, яку, за їх словами, зібрали на березі річки. Мітингувати сьогодні збиралися біля обласної державної адміністрації та державної екологічної інспекції. Хочемо, щоб хтось вийшов, значить, ми обмінялися думками з цього приводу. Мітинг біля обласної державної адміністрації тривав годину. Вже о 15:00 учасники поїхали до державної екологічної інспекції. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У 6-те фізкультурно-оздоровчий комплекс на Намиві приймає другий етап всеукраїнської спартакіади «Сильні духом». Змагалися спортсмени, які отримали інвалідність на виробництві. 8 команд з'їхалися, аби позмагатися в обласному етапі спартакіади «Сильні духом». Кожен з учасників обрав свій улюблений вид спорту, де і доводитиме свою перевагу. Головна мета – це залучення наших потерпілих на виробництві, наших людей, які мають професійні захворювання, до активного громадського життя, до розповсюдження такого фізкультурно-спортивного руху. Всі 70 учасників, вони вихідці із Миколаївської області. Є вже люди, які не один раз приймали участь в наших спартакіадах. Це говорить про те, що справа, мабуть, добра, людям подобається, і вони приймають участь. Сергій Ревуцький – капітан команди з Южноукраїнська. Втретє приїздить на спартакіаду. Змагається у настільному тенісі. Поучаствувати, глянуть люди, які в тому році теніс виграв, кстати, в коляскі інвалідній. Взагалі красавець, молодець, як всі за нього будуть тільки раді. Приїжджаєш, бачиш люди, які стремляться до чогось. Люди стараються сам показати себе саме, так сказати, участвувати в житті. Михайло Луганський на цих змаганнях вперше. Майстер спорту з легкої атлетики на цьому турнірі обрав дартс. Посмотреть, що таке спорт для інвалідів. Інтересна штука. Подивитись, що таке спорт для інвалідів. Цікава штука. Люди ж з обмеженими можливостями виробляють такі речі. Ви ж бачили, які з руками, з ногами не роблять. У нас такий вид спорту є – паралімпійці. Ось і я вирішив брати участь. Змагались у 6 видах спорту, враховували особливості спортсменів. Це гірьовий спорт. Особливо потрібно відзначити, вагова категорія тут 70, 80 і 90 кілограмів. І вага снаряду гирі 16 кілограмів. І учасники виконують цю вправу сидячи. Сидячи. Тому що хтось не може стояти і таке інше. Оптимальний варіант знайдений – це вправа сидячи. Побачили дартс. Поряд змагались шанувальники баскетболу та армреслінгу. Переможці у своїх видах спорту та вагових категоріях у складі обласної збірної команди братимуть участь у всеукраїнському етапі спартакіади, що відбудеться у вересні в Ужгороді. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Зустрінемось у цій студії вже о 19:00. До зустрічі і гарного вам вечора.